Я Рима Світлана, працюю головним агрономом агрорегіон Козелець в Чернігівській області. Після закінчення університету я прийшла працювати і до сьогоднішнього дня, крім декретної відпустки один рік, я працюю агрономом. Ну, складнощі – це наша праця. Основні проблеми – це бідні дерново-підзолісті ґрунти. На одному полі можуть бути декілька різновидностей, тому у нас з цим є невеличкі проблеми. Це ми тут сьогодні вночі сіяли. Ось наше жито озиме. Чому жінка не може працювати у сільському господарстві? Я думаю, це видумали чоловіки, які хочуть командувати. Головне – любити свою роботу. Навчитися можна завжди. Зараз дуже багато різної літератури, різних програм. Якщо ти хочеш цього навчитися, ти научишся. Якщо ти любиш цю роботу, ти обов'язково научишся. Набомбили багато, 280 гектарів. Ну, якщо б дали до ранку, то ми б ще більше. Все життя я працюю агрономом, звикла і подобається ця робота, подобається вирощувати урожай, подобається спілкуватися з людьми, щось новеньке випробовувати, отримувати якісь кращі результати і радіти від цього. Якщо любиш свою роботу, то сили знаходяться. Якщо ти йдеш на роботу і знаєш, що там ти вирощуєш урожай не для того, щоб там отримати. Понятно, що прибутки – це головне в наш час. Але якщо ти любиш цю роботу, якщо ти сієш, дивишся, як воно сходить, ти доглядаєш за цією рослинкою, щоб вирости цей урожай, то це вже воно тебе тягне туди. Ми іноді працюємо по 24 годинки і більше, а іноді в нас є такі дні, що ми можемо трошки розслабитися, відпочити, поїхати на природу. Приходить зима, коли в нас є більше часу для відпочинку, і ми всі разом, ми команда, ми відпочиваємо разом, ми підтримуємо один одного, і нам добре працювати через то. Багато хто думає, що працювати в сільському господарстві агрономом – це чоловіча професія. Я хочу заперечити це, тому що жінки також можуть тут працювати, дівчатка, не бійтеся, приходьте, працюйте. Головне – знати свою роботу, любити землю, любити свою професію, яку ти обрав, і працювати на ній. А чоловік ти чи жінка – це взагалі, ну, тут не розподіляється любов до цієї професії від статі. І завжди тут знайдеться місце всім, хто хоче працювати, хто хоче вчитися, і у вас завжди все вийде.